На противагу оптимістичним звітам чиновників, під облдержадміністрацією – черговий мітинг. Члени спілки учасників АТО обурені. Кажуть, обіцяної землі досі не дочекалися. Наразі у Дніпрі працює сервіс «Єдине вікно», який покликаний спростити бюрократичну тяганину із цією процедурою. Проте там українським бійцям запропонували власними силами шукати для себе прийнятні ділянки. Часто густо, як тільки ділянка знаходиться, АТОшникам повідомляли, що ця земля вже зайнята. Тож терпець бійцям, кажуть, урвався. Після мітингу вони завітали на сесію обласної ради з вимогами допомогти у вирішенні ситуації. Тут є земельний кадастр, якийсь Змій Горинич, у якого невозможно не знайти ні землю. Говорять, що райадміністрації прячуть землю, тобто не показують їх обладміністрацію. Обладміністрація не в стані зрозуміти, какая ситуация с землей. То бишь, какой-то замкнутый круг происходит. К сожалению, мы избрали неправильный путь. Никогда этого не делали. Не знали как. Сейчас поменяли схему. Сейчас будет не одно предприятие, которое будет обрабатывать документы. Их будет 23 или 22. Вот я боюсь вам соврать. Поэтому эта проблема озадачилась месяц назад. Мы сменили не только руководителя, но еще и сменили схему получения земли. И думаю, что к 1 сентября вот те там 2500 заявок, которые у нас есть, мы полностью удовлетворим. Это я вам обещаю.